У Дніпрі проводять роботи з профілактики можливих підтоплень. На перетині набережної Заводської та вулиці Метробудівників чистять магістральний колектор дощоприймальної мережі. Сюди потрапляють стічні води з житломасивів Парус та Покровський, вулиць Великої Діївської та Метробудівників. Працюватимуть 3-4 дні. Ця процедура планова, проводиться два рази на рік – навесні та восени. Йде відложення ілових наносів, плюс битовий мусор. Все це накапливається в дренажній канаві, періодично для того, щоб сам колектор хоч мог як-то вичищати сам себе частично, ми виконуємо очистки дренажних каналів. Роботи ведуться й неподалік від колектору. Тут закінчують встановлювати новий зливоприймач. Вони в цьому районі – справжній дефіцит. За останні 2 роки встановили 10 зливоскидів. Дійшла черга й до будинку на Метробудівників 12. Раніше тут не було навіть прийомної решетки, тут було підтоплення, підтоплювалося і АТБ, і внутрідворовий проїзд, люди не могли пройти в арку собі. В даний момент ми зараз цю проблему убрали. Мешканці багатоповерхівки сподіваються, що всі незручності залишилися в минулому. Постійна вода була, які неудобства. Постійна вода, машини почали їздити через посадку нашу. Невозможно ні пройти, ні проїхати, нічого. А раніше було той, ями були, вода стояла, у підвали лилася вода. А зараз зробили дуже добре. На території міста розташовано близько 30 зливових колекторів. Аварійних наразі немає, запевняють комунальники. Вулиці підтоплюються через побутове сміття та листя, які забивають зливоприймачі. Влада Івашура, Кирило Новіков, про Дніпро сьогодні.